популярного all-inclusive у Туреччині чи Єгипті, мандри – Україною. Хтось відвідає мальовничі гори чи водоспади, інші вже не дочекаються поїздки на море. Та більшість українців зараз не будують плани на відпочинок, а мріють лише про одне – повернутися до рідної домівки та побачити живих близьких. Які плани після перемоги мають дніпряни, народні експерти розкажуть. До сім'ї поїду. Це куди? За кордон. Додому, в Маріуполь. Ви з Маріуполя? Можливо, за кордон, кудись на відпочинок. Та ні. Вже вік не той, так що треба додому їхати. Хоч нікуди було, мабуть, домой поїхати. Це куди? Де ви? Звідки? Луганська область, Сєрденська. Луганська область, ви, так? Сєрденська. Треба порядок наводити, повністю приводити далі життя. Як ще подумати? Ми ще не відійшли, ми неділю, як тут, в Дніпрі. С Херсона, поэтому еще не думали по поводу отдыха. Нужно отойти от стресса. Домой, естественно. До дому це куди? Ну, Чайковский район. Можливо, потім би на відпочинок кудись поїхали. Це б Україна була чи за кордон? Україна, естественно. У нас тоже есть очень красивые места, которые мы с буднями не замечаем. Так что, естественно, только Украина. Куди б поїхали після перемоги відпочивати? Це Україна чи за кордон? Куди тільки поїхали? Україна, обіцяю, куди. Тільки Україна. Мабуть, у Скадовськ поїхав би. Чи в Бердянськ. Ну, в ці місця. А що там? Що б там робили? Ну, відпочивав, купався в морі. Де б відпочивали, якщо прийшла б найшвидше перемога до нас вже? Наверно, в Кириловку. А чому саме туди? Мені подобається, там мілкий берег. Там тепло. Святогорськ, мабуть. Голубі озера. Це нам ближче. Може бути Крим, може бути туди далі. А на даний момент хочеться додому. В першу чергу я би хотіла поїхати в Київську область. В Бучу, в Гостомель. А чому саме туди? Ну, щоб віддати шану людям, які загибли за нашу країну. Просто б повернулися в своє рубежне і там би відпочивали.